Так. Привіт! Я Таня, я українка, я дуже люблю Україну, це одна, ну для мене це найкраща країна. Я люблю Blue Crystals, передаю вітання Смайлу. Смайл, ти прикольний чувак. Ну всім ми класні. Ждемо вас, чекаємо вас в гості. Приїжджайте всі, ми вас будемо чекати. Якщо проведемо десь, покажемо все. Ось, ну.